Доброго дня! Урок номер 15. Тема уроку – множення натуральних чисел. Частина перша. Ви знаєте, що додавання кількох однакових додатків можна замінити дією множення. Наприклад, 25 додати 25 додати 25 додати 25 дорівнює 25 помножити на 4. Запам'ятайте, помножити – число А на число Б означає знайти суму Б однакових доданків, кожний з яких дорівнює А. У буквеному вигляді це можна записати так. А помножити на Б дорівнює А, додати і так далі, додати А, Б однакових доданків. Множення – це арифметична дія другого ступеня. Числа, які потрібно помножити, називаються множниками. Результат множення називається добутком. Наприклад, при множенні 3 помножити на 2 дорівнює 6. Компонентами дії множення є множники 3 і 2. Результатом дії множення є добуток, це число 6. Вираз 3 помножити на 2 також називається добутком. Ви знаєте, що багатоцифрові числа зручніше множити в стовпчик. Наприклад, розглянемо такий добуток. 3025 помножити на 1 234 567. Як правило, число з більшою кількістю цифр записують першим. Число з меншою кількістю цифр записують під першим так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Отже, знайдемо добуток цих чисел. 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 помножити на 6 – 30, і тих 3 – 33, 3 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 помножити на 5 – 25, додати 3 – 28, 8 пишемо. 2 пам'ятаємо. 5 помножити на 4 – 20, додати 2 – 22, 2 пишемо, 2 пам'ятаємо. 5 помножити на 3 – 15, додати 2 – 17, 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 помножити на 2 – 10, додати 1 – 11, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 помножити на 1 – 5, а то й 1 – 6. Приступаємо до множення на 2. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 помножити на 6 – 12, додати 1 – 13, 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 помножити на 5 – 10, додати 1 – 11, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 помножити на 4 – 8, додати 1 – 9. 2 помножити на 3 – дорівнює 6, 2 помножити на 2 – дорівнює 4, 2 помножити на 1 – дорівнює 2. Множення на 0 пропускаємо. Множимо на 3 – і під цим розрядом запишемо результат дії множення. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 6 – 18, і додати 2 – 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 5 – 15, додати 2 – 17, 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 помножити на 4 – 12, додати 1 – 13, 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 помножити на 3 – 9, додати 1 – 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 помножити на 2 – 6, додати 1 – 7, і 3 помножити на 1 – дорівнює 3. При додаванні отриманих чисел маємо 5 – зносимо, 3 додати 4 – 7, 8 додати 3 – 11, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 додати 1 – 3, додати 1 – 4, і той 1 – 5, 7 додати 9 – 16, 6 пишемо, 1 пам'ятаємо. 1 додати 6 – 7, додати 7 – 14, додати 1 – 15, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 додати 4 – 10, додати 3 – 13, додати 1 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 додати 0 – 2, додати 1 – 3. 7 зносимо, 3 зносимо. Щоб прочитати результат дії множення, потрібно це число розбити на класи справа наліво. В кожному класі, як ви пам'ятаєте, 3 цифри. Отже, відповіді до цього прикладу є таке число. 3 мільярди 734 мільйони
565175. Запитання. Чи можна збільшити число у 5 разів? Вибачте, як можна збільшити число у 5 разів? Щоб збільшити число у 5 разів, потрібно його помножити на 5. Зверніть увагу, за допомогою дії множення. Перше. Знаходять суму однакових додатків. Друге. Дане число збільшують у кілька разів. Задача номер 1. Виконати множення. Перше. 516 помножити на 32. Друге. 418 помножити на 46. Третє. 4519 помножити на 52. Четверте. 314 помножити на 258. П'яте. 133 помножити на 908. Шосте. 215 помножити на 204. Сьоме. 626 помножити на 481. І восьме. 2984 помножити на 4006. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то правильно виконати це множення потрібно так. Пропоную серед перших 4 прикладів розглянути, наприклад, другий. 418 помножити на 46. 6 помножити на 8 – 48. 8 пишемо 4, пам'ятаємо. 6 помножити на 1 – 6, а тих 4 – 10. 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 помножити на 4 – 24, а той 1 – 25. 4 помножити на 8 – 32, 2 пишемо 3, пам'ятаємо, 4 на 1 – 4, а тих 3 – 7. 4 помножити на 4 – 16. Додамо отримані добутки, маємо 8 зносимо, 0 додати – 2 – 0, 5 додати – 7 – 12, 2 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 додати – 6 – 8, а той 1 – 9 і 1 зносимо. Розбивши дане число на класи, отримаємо 19 228. З іншими відповідями пропоную звіритись самостійно. Серед прикладів 5, 6, 7 і 8 пропоную розглянути останній. 2984 помножити на 4006. 6 помножити на 4, 24, 4 пишемо, 2 пам'ятаємо. 6 на 8, 48, додати 2, 50, 0 пишемо, 5 пам'ятаємо. 6 на 9 – 54, і 5 – 59, 9 пишемо, 5 пам'ятаємо. 6 помножити на 2 – 12, а тих 5 – 17. Множення на нулі пропускаємо. При множенні на 4 підписуємо під даним розрядом результат дії множення. 4 помножити на 4 – 16, 6 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 на 8 – 32, додати 1 – 33, 3 пишемо, 3 пам'ятаємо. 4 на 9 – 36, і додати 3 – 4 помножити на 6. 4 помножити на 9 – 36. Додати 3 – 39. 9 пишемо, 3 пам'ятаємо. 4 помножити на 2 – 8. І тих 3 – 11. 4 зносимо. 0 зносимо. 9 зносимо. 7 додати 6 – 13. 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 1 додати 3 – 4, а то 1, 5, 9 зносимо, 1 зносимо, 1 зносимо. Розбивши дане число на класи, отримаємо 11 953 904. Примноження чисел, що закінчуються нулями, користуються особливими правилами. Запам'ятайте, щоб помножити натуральне число на 10, 100, 1000 і так далі, треба приписати до цього числа праворуч стільки нулів, скільки їх є у числі, на яке множимо. Наприклад, 28 помножити на 1000 дорівнює. До числа 28 припишемо 3 нулі, отримаємо 28 тисяч. 375 помножити на 100. Після того, як припишемо 2 нулі і розіб'ємо на класи, отримаємо 37500. Запам'ятайте, щоб помножити натуральні числа, які закінчуються нулями, треба, перше, виконати множення, не звертаючи уваги на нулі в кінці чисел, друге, до знайденого добутку приписати праворуч стільки нулів, скільки їх у всіх множниках разом. Наприклад,
120 помножити на 400 дорівнює 12 помножити на 4 – 48. В першому множнику 1 нуль, в другому 2 нулі, разом їх 3. Отримаємо 48 тисяч. Аналогічно 270 помножити на 3 тисячі дорівнює 810 тисяч. Задача номер 2. Виконати множення. Перше. 693 помножити на 100. Друге. 974 помножити на 1 тисячу. Третє. 540 помножити на 20. Четверте. 140 помножити на 80. П'яте. 760 помножити на 35. І шосте. 460 помножити на 1800. Якщо ви зрозуміли матеріал уроку, правильно, задачу 2 треба розв'язати ось так. Приклади типу перший і другий ми вже розглядали, тому пропоную з відповідями звіритись самостійно. Розглянемо, наприклад, приклад під номером 5. 760 помножити на 350. Помножимо 76 на 35, не звертаючи уваги на ось цих два нулі. 5 помножити на 6 – 30, 0 пишемо 3 в пам'яті. 5 на 7 – 35, додати 3 – 38. 3 помножити на 6 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 на 7 – 21, додати 1 – 22. 1, 2, 3 нулі зносимо. 8 додати 8 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 додати 2 – 5, а то й 1 – 6, і 2 зносимо. Розбивши дане число на класи, отримаємо 266 тисяч. Приклади під номером 4 і 6 пропоную розв'язати самостійно. Задача номер 3. Обчислити значення виразу. Перший. 17х додати 432, якщо х дорівнює 58. Другий. Різницю чисел 739 і х помножити на y, якщо х дорівнює 554, y дорівнює 4900. Перший вираз, значення його пропоную обчислити разом. Обчислити значення другого виразу пропоную самостійно. Отже, якщо х дорівнює 58, то 17 помножити на 58, додати 432 дорівнює. Результат першої дії множення. 986. Пропоную звіритись із правильністю виконання цієї дії. І в другій дії результат додавання є 1418. Отже, відповідь 1418. Задача номер 4. У саду росли вишні, яблуні і груші. Вишень було 24 дерева, що в 6 разів менше, ніж яблуні. І на 18 дерев менше, ніж груші. Скільки всього дерев росло в саду? Пропоную до задачі короткий запис. Отже, якщо вишень в 6 разів менше, ніж яблунь, тоді яблунь у 6 разів більше, ніж вишень. Якщо вишень на 18 менше, ніж груш, отже, груш на 18 більше, ніж вишень. Тому, якщо ви засвоїли дану тему, то правильно розв'язати цю задачу так. В першій дії можна дізнатися, скільки було яблунь, для цього 24 помножити на 6, дорівнює 144 дерева. В другій дії можна дізнатися, скільки було груш, 24 додати 18, дорівнює 42 дерева. І в третій дії обчислити, скільки дерев росло в саду, дією додавання. Отримаємо 210 дерев. Відповідь – у саду росло 210 дерев. Задача номер 5. З одного міста одночасно в одному напрямі виїхали вантажівка швидкістю 48 км за годину і легковий автомобіль із швидкістю 64 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3 години після початку руху? До задачі пропонується графічна схема, побудувавши яку, задачу розв'язати буде набагато простіше. Ось, наприклад, пункт, в який прибула
вантажівка через 3 години руху, а ось пункт, який прибув легковий автомобіль через 3 години після початку руху, тобто ось довжина цього відрізка і є відстань між ними. Тому, якщо ви зрозуміли матеріал уроку, то правильно цю задачу треба розв'язати так. Перший спосіб. В першій дії можна дізнатися відстань, яку подолала вантажівка за 3 години, для цього її швидкість помножити на час руху. Отримаємо 144 км. В другій дії можна дізнатися відстань, яку подолав легковий автомобіль за такий самий час. Виконати аналогічну дію отримаємо 192 км. І в третій дії від відстані, яку подолав легковий автомобіль, відняти відстань, яку подолала вантажівка. Отримаємо 48 км. Відповідь – відстань між автомобілями 48 км. Цю задачу можна також розв'язати і другим способом. В першій дії можна дізнатися, виконавши дію віднімання, від швидкості легкового автомобіля віднімемо швидкість вантажівки 16 км, це настільки збільшується відстань між автомобілями щогодини, оскільки вони рухалися по 3 години, тому 16 помножити на 3 дорівнює 48 км. Відповідь – відстань між автомобілями 48 км. І задача номер 6. Пропоную її для самостійного виконання. З одного села в протилежних напрямках вирушили одночасно вершник зі швидкістю 14 км за годину та пішохід зі швидкістю 4 км за годину. Яка відстань буде між ними через 4 години після початку руху? Урок закінчено. До зустрічі!